Вимивається, санітарки вимиває воду, пустили внутрішню дорогу туди, бачите, воно ще приймається. Вся дворова дощі. Дощ йде так, так і робить. А ось тут є каналізація, от за цей рік кинули ось в руку, тут була вона та сама каналізація, яка туди не стікає. Розумієте, вона йде туди. Піде під будинок? То вона під будинок йде? Бачите, там поганий водовід. Так. Там дуже погана каналізація. Відкрита, побита. Ви дивіться, чи можна по цих балконах ходити? А загальна я не знаю. Ви дивіться на балконі. Ви бачите, які вольти накинали до нашого кабелю? Може, дійсно, вона там набирає? Це як воно, як у брошу, якщо сподай замкне, то кварталу не стане, розумієте?